Тепла ванна чи гостра розмова? Кілька годин прес-марафон президента. Якими заявами шокував, з ким емоційно сперечався і що розказав про війну, політику та гроші? Червоне світло та наркотики. Що чекає на водія вантажівки, який спричинив страшну аварію під Харковом? Скільки людей загинуло і у якому стані ті, хто вижив? Скрамбл, фрітата та болоньєзе. Нове меню у школах має з'явитися вже із січня. Чи готові кухарі до цієї реформи і чим годуватимуть дітей у селах? Вакцинація без ідентифікації. У Львові почали щепити безхатьків. Де це роблять? Чи є охочі і яку вакцину їм вводять? Жадібний платить двічі або знижки по-українськи. Чи справді вигідно скуповуватися у чорну п'ятницю? І як не потрапити у маркетингову пастку? Вітаю, у Києві 20-та. В ефірі подробиці про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білашева. 5 годин нон-стоп. Головна тема сьогоднішнього дня – це президентський прес-марафон. Із журналістами Володимир Зеленський говорив і про все. І про державний переворот, і про Вагнергейт, і про другий термін, і про тарифи, а ще про можливість повномасштабного вторгнення. Серед тих, хто ставив запитання, був мій колега Олександр Васильченко. І далі його матеріал. П'ятниця, ранок. Ось тут, на Арсенальній коворкінгу, має відбутися прес-конференція президента. Щоправда, потрапити на неї можуть не всі. Відтепер для того, щоб потрапити на прес-конференцію до президента, треба мати не тільки паспорт і журналістське посвідчення, але й сертифікат про повну імунізацію. Втім, і це не всім допомогло. Захід обмежили, і на прес-конференції будуть присутні лише 30 журналістів. Незадоволені журналісти після невдалої спроби потрапити всередину навіть мітинг організували. Та прес-тур починається, журналістів запускають групами від кожного по питанню. І перше, що ж сталося із операцією з вагнерівцями і чи справді голова його офісу Андрій Єрмак її зірвав? Я вважаю, що це не наша операція, це була моя відповідь. Вона не продумана детально. Я готовий акцептувати будь-яку операцію, навіть цю, якщо будуть детально прораховані речі і якщо не постраждають люди. Ердоган ніколи би нам цього не простив. Я з ним обговорюю такі речі за закритими дверьми, такі речі, як він нам допомагає. Я би ніколи не в'їхав в цю стіну. Далі більше. Зеленський заявив, що має докази того, що в країні найближчим часом мали організувати державний переворот. Отримали інформацію, що 1 числа в нашій державі буде державний переворот. Ну, цікава ж інформація. Мені здається, це важлива інформація. У нас є не тільки агентурна інформація, у нас є навіть звукова інформація, де представники з України, скажімо так, з представниками Росії, скажімо так, обговорюють участь Ріната Ахметова в державному перевороті в Україні, що будуть залучені мільярд доларів. До речі, Ренат Ахметов на слова Зеленського вже відреагував, заявив, що інформація про держпереворот – це брехня і що його позиція – це незалежна і цілісна Україна. Далі про інші резонансні чутки. Чи можливе повномасштабне вторгнення Росії на територію України? Зеленський каже, ми готові до будь-яких викликів. Ми повинні бути готові. Але найголовніше, що у нас є виклики. У нас сьогодні свободна бесіда, так? Дуже відверта. Я одразу хочу сказати, дуже буде відвертою бесіда. Це важливо. У нас виклики не тільки з боку Російської Федерації і ймовірної ескалації. У нас великі виклики внутрішні. Ми повністю контролюємо наші кордони і повністю готові до будь-якої ескалації. Ми повинні розраховувати, я вважаю, на себе, на нашу армію. Армія у нас потужна. Що стосується процесу обміну полоненими, то це питання поки на паузі. До цього процесу хочуть залучити інші сторони, зокрема і президента Сполучених Штатів Джо Байдена. Також президент говорив про масштабну трирічну програму з енергоефективності. І вона коштуватиме 300 мільярдів гривень. І в результаті має надати країні енергонезалежність, аби зменшити споживання газу. До речі, про ціни на газ і меморандум МВФ. Це було питання, яке я поставив президенту. Чи ви сьогодні наголосили на тому, що для українців дуже болюча тема тарифів?
особливо їх підняття. І от в оприлюдненому меморандумі МВФ одна з вимог – це прирівняння тарифів до ринкових і жодних ручних регулювань. Чи не надто висока плата? Багато рівнева, складна іде війна. І в цій війні ми захищаємо державу. І Міжнародний валютний фонд, вони розуміють, що ми робимо. Вони розуміють, так, да, вони за ринок, ми також за ринок, але вони повинні розуміти. Я б навіть так сказав, повинні розуміти, що якщо питання виживання буде людей, чи питання виконання всього безумовного, я оберу питання виживання людей. Загалом прес-марафон тривав більш як 5 годин. Володимир Зеленський часто був емоційний, а ще серед меседжів заявив, що парламент розпускати не буде. Головними реформами задоволений, а от чи піде на другий термін, чітко не сказав. Олександр Васильченко, Ярина Марків, Олексій Шматов. Подробиці телеканал «Інтер». Доволі критично оцінили прес-марафон президента в опозиції. Мовляв, люди хотіли почути від Зеленського чіткі відповіді про те, як подолають енергетичну кризу, інфляцію та коли настане мир. Але натомість країна побачила політичну виставу. Так вважають в партії «Опозиційна платформа за життя». Скільки Україна втратить від запуску другого північного потоку? Усі розрахунки провів МВФ, і їхні цифри викликають тривогу. Чому? Про все докладно розкаже Дмитро Анопченко. Щоразу перед тим, як виділити будь-якій країні новий транш, Міжнародний валютний фонд проводить те, що тут називають перегляд програми співпраці. По суті, це докладний аналіз того, як працює економіка і якими є ризики. Зробили такі розрахунки і для України. Ось цей документ, 136 сторінок, на яких із цифрами і графіками дуже детально розписано, якою є ситуація з боргами, що відбувається із банками, якими є загрози для наповнення бюджету. І от серед ризиків експерти фонду якраз і бачать втрати через запуск другого північного потоку. У Міжнародному валютному фонді підрахували, що протягом останніх 5 років Україна від транзиту російського газу щорічно отримувала в середньому 2,5 мільярди доларів. Для порівняння, у нас весь бюджет пенсійного фонду країни, якщо перерахувати, 19 мільярдів доларів. Тобто, отримавши ці кошти в бюджет, можна за них майже 2 місяці робити виплати всім українським пенсіонерам. І от МВФ прогнозує, що вже цього року плата за транзит буде на 40% меншою, ніж раніше. Далі гірше. Ось дивіться їхній прогноз. Після введення в експлуатацію Північного потоку-2 обсяг газу, що проходить територією України, може скоротитися ще більше. При цьому доходи України від транзиту прогнозують у середньому на рівні 1,2 мільярда доларів на рік. Ну і порівняємо. Прибуток ще донедавна був 2,5 мільярди. МВФ зараз каже про 1,2 мільярда. Тобто втрати України від запуску російського газогону. І цю цифру офіційно називають уперше. Понад 1 мільярд доларів на рік. Фонд не дає порад, як компенсувати ці збитки. У всякому разі їх немає в цьому документі. Можливо, Україна і попросить провести якісь окремі консультації. Втім, очікувані втрати не просто відчутні, величезні. А за всіма оцінками, другий північний потік може запрацювати вже навесні. Саме стільки часу потрібно для його сертифікації. Неофіційно і експерти самого фонду, і американські чиновники, яких і про це запитав, радять, Україна вже зараз, не чекаючи втрат, на найвищому рівні має ставити перед країнами-союзниками і передусім перед Німеччиною питання компенсацій. Звісно, це не буде пряме фінансування, але західні інвестиції в енергетику, прихід в Україну європейських та американських компаній під гарантії західних урядів, збільшення програм допомоги – все це здатне, якщо і не перекрити, то хоча б пом'якшити ті збитки від запуску російської труби, про які заздалегідь попереджають зараз тут, у Міжнародному валютному фонді. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Знову Харків, знову ДТП і знову загиблі. Напередодні ввечері на кільцевій дорозі вантажівка пролетіла на червоне світло на перехресті, зітхнулася з іншим авто, перекинулася і розчавила таксі, у якому разом із водієм їхали жінка із 3-річною онукою. Шансів вижити в них не було. Згодом з'ясували, що винуватець ДТП – це водій вантажівки, він був під наркотиками. І про всі деталі цієї трагедії нам розповість Світлана Шикера. Мить до трагедії. Фура, наче навіжена, летить на червоне, на перехресті таранить «Шевроле», чіпляє іншу вантажівку, що рухається зустрічною смугою, далі перекидається на бік і буквально розчавлює під собою таксі. А макуха, що висипається з кузова, поглинає ще один легковик.
Я побежал, думал, ну какая-то помощь. Ну, вы с ногой выбивали лобовое с фуре. Даже сначала никто не увидел машину, которая снизу 30-40. На нее внимания не обратили, думали, там только вот там дальше еще ТБ фура стоит, тоже разбитая. Думали они между собой. А когда увидели уже там снизу еще одну машину, вообще шок был. І ви вибивали лобовое, щоб достати водителя із фури. Очевидці аварії шоковані. Кажуть, жертв могло бути значно більше. Ваговоз пронісся за метр від автобуса, а той був просто забитий людьми. Я їхала к бабушке в автобусі, і пасажир успів закричати водителю автобуса «Стой!». І ця фура пронеслась буквально в метрі від нас. Рятувальникам довелося діяти надоперативно. Спочатку вручну відкопали з-під макухи легковик. А далі було найскладніше – підняти фуру і діставати з-під неї розчавлене таксі. Шансів врятуватись у пасажирів та водія не було. За допомогою гідравлічних ножиць розрізали понівечену автівку по частинам і лише після цього доставали тіла загиблих. У таксі ніхто не вижив. 49-річний водій та його пасажири, 49-річна жінка з 3-річною онукою загинули. Ще 5 інших учасників ДТП забрала швидка. Їхньому життю нічого не загрожує. Водія вантажівки, що спричинив аварію, поліція затримала на місці. Попередньо встановлено, що водій та автомобіль марки МАН рухався на червоний сигнал світофора. Цей водій в теперішній час вже затримано в порядку статті 208. У водія МАН лише поріз ліктя. Йому 41 рік, він житель Запоріжжя, не судимий, у ДТП раніше не потрапляв. Чому не зупинився на червоне, пояснити не може. Та й зрозуміло, експертиза показала, шофер був під дією наркотиків. У особи сьогодні було відібрано зразки крові та сечі. Було по цим зразкам проведено хімічний аналіз, який показав наявність канабіноїдів та опіатів у відібраних зразках. Тобто ми фактично констатуємо про те, що особа знаходилася у стані наркотичного сп'яніння в момент ДТП. У службі таксі пообіцяли витрати на поховання і свого працівника, і пасажирів взяти на себе. А в суді добуватимуться, щоб винуватця смерті людей було покарано, а постраждалим, щоб він виплатив компенсації. Водитель у нас знаходився на счету як нормальний, дисциплінірований. В дорожньо-транспортних происшествиях не участвував раніше. Автомобіль пройшов ежедневний технічний осмотр в цей день. Водитель також пройшов ежедневний медицинський осмотр. Він стояв на красний сигнал світофора в неподвіжному стані. Водію вантажівки вже вручили підозру. Завтра йому обиратимуть запобіжний захід. За ДТП, скоєне у стані наркотичного сп'яніння, чоловікові загрожує до 12 років позбавлення волі. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харків. На засідання у бронежилеті сьогодні у Вищому антикорупційному суді відбулося підготовче слухання у справі скандально відомого судді Миколи Чауса. Його, я нагадаю, 5 років тому викрили на хабарі 150 тисяч доларів в банку, і з грошима він закупав у себе на городі. Сховок знайшли, а от Чаус одразу зник. Екс-судді оголосили міжнародний розшук, згодом з'ясувалося, що він виїхав до Молдови, там просив політичного притулку, йому відмовили, а навесні цього року його нібито викрали і вивезли із Молдови в Україну. А вже влітку він прийшов до сільради на Вінниччині у самих трусах. Після цього одіозного суддю затримали, і от зараз почався судовий процес по його справі, і до нього Чаус, звісно, має претензії. Сама процесуальна дія обшуку квартири була проведена без належного дозволу суду. Процесуальна дія була проведена з грубим порушенням кримінально-процесуального законодавства, і все, що відбувалося під час її проведення, в тому числі вручення підозри моєї дружини, є повністю незаконним. Бунт серед мігрантів у центрі для біженців у польському місті Венджен нелегали планували утечу. Понад 6 сотень постояльців центру спробували зламати огорожу і вирватися на волю. Втрутилася поліція, дійшло до бійки, і одного правоохоронця було поранено. А от у таборі з іншого боку, в Білорусі, із мігрантами на діалог пішов сам Лукашенко. Він сьогодні приїхав на білорусько-польський кордон і заявив, що країна готова профінансувати повернення нелегалів на батьківщину, утім, не примусово, а лише за бажанням.
На фронті втрата, під ворожим обстрілом загинув наш військовий. Де саме це сталося у штабі, не уточнюють, але кажуть, що під вогнем були Мар'їнка та Новомихайлівка. Також гаряче було і на передових позиціях біля окупованої Горлівки. І звідти повернувся наш Руслан Сміщук. Його репортаж далі. 82-га міна летіла. Летіла з напрямку Малої Промки. Було 10 приходів. Це осколками посічено. Всі кущі. Це був перший приход сюди. Приходом військові називають влучання та розрив ворожого боєприпасу. Наприклад, такого, як оці міни. Це передові позиції в районі тимчасово окупованої Горлівки. Напрямок доволі напружений. Бувають такі дні, що не з того, не з цього противник провокує, відкриває вогонь із гранатометів, мінометів, кулеметів крупного калібру. От, явний приклад це був вчора, близько 12-ї години дня. Противник собі спланував роботу та наніс ураження по зводному опорному пункту 82-м мінометом. Почули чутний вихід і прислухались тут. Ну, почули вже приходи, приходи були доволі такі близько. Да. Максим розповідає, діяли вороги дуже вправно. Половина мін вдарили по їхньому опорнику. Перших 5 це були пристрілочні, от, а решта вже лягли прямо по жилій зоні, де знаходився особовий склад, бліндажі, все. Слава Богу, що ніяких втрат немає, всі живі, здорові. Одночасно прилітало і вибухало по декілька мін. Работав Васильок, тому що кучненько і дуплетом приходи були. Васильок – це ще радянський автоматичний крупнокаліберний міномет. Ось такий, як на цих кадрах. А ось на цьому відео ще 14-го року ворог гатить із Василька просто із житлових кварталів Шахтарська. За минулу добу супротивник щонайменше ще 4 рази застосовував міномети під Авдіївкою, Красногорівкою та Маріуполем. Із Донеччини Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Вакцинація – прискорення. Українці таки почали імунізуватися інтенсивніше і вже понад 40% мають одну дозу. А от повний курс вакцинації, як звітують ОМОЗ, пройшов кожен третій дорослий українець. Якщо перевести відсотки у кількість людей, то виходить більш як 10 мільйонів. До речі, багато хто забуває зробити друге щеплення. За статистикою, таких 150 тисяч. А от географічний лідер імунізації – це Київ. Через масове щеплення кияни, карантинні заходи, ситуація з ковідом у столиці стабілізується. Загалом від початку кампанії в Києві зробили майже 3 мільйони щеплень. Кількість бажаючих щепитися зросла майже удвічі. Так, якщо до 30 жовтня приблизно здійснювалося до 800 щеплень у день, то зараз буває 1200-1500 щеплень на день. І ось уже впродовж місяця кількість бажаючих не зменшується. Пацієнти більше зараз надають перевагу це коронаваку, Pfizer-у, також щепляться AstraZeneca-ю та Moderna-ю. А у Львові почали вакцинувати безпритульних. Щеплять усіх, і тих, у кого є документи, і тих, в кого їх немає. Вакцину пропонують на вибір Pfizer, Moderna, CoronaVac, AstraZeneca. Та чи охоче імунізуються безхатьки, нам розкаже Христина Гашенко. Біля міського центру обліку та перебування безпритульних кілька десятків людей. Олег просто неба живе вже 5 років. Усе через шахраїв, які відібрали в нього 3-кімнатну квартиру. Чоловік каже, працює вантажником. Вакцинуватися просто змушений. Вимагають на роботі. Поставили перед фактом, або вакцинуєшся, або на вулицю. Почуваєшся прекрасно. Перед щепленням стандартна для всіх процедура – заповнення анкети. Чи було переливання крові за останній рік? Чи є хронічні захворювання? Вакцинуватися можна в центрі будь-яким препаратом. Дають вибрати. Єдине питання, що може бути, чи ви захворів на ковід, і якщо хворів протягом останнього місяця, особливо якщо була важка форма, тоді відтерміновується вакцинація. Валерій раніше ковідом не хворів, вакцинуватися теж не планував, бо переконаний, імунітет у нього сильний і будь-який вірус переможе. Утім, обставини змусили. Якщо на кожному кроці кажуть, то що, то треба, якщо нікуди не пускають. Ну, навіть в магазин. Хотів зайти все конкретно, щось купити, не пустив.
У Валерія немає ні паспорта, ні декларації із сімейним лікарем. Після щеплення його дані медпрацівник вніс у загальну базу для українців із позначкою як неідентифікований. На руки видає довідку про отриману першу дозу. Документ чинний лише на території Львова. Попрацювали з нашим управлінням охорони здоров'я такий протокол, який не суперечить чинному законодавству, що ми видамо внутрішню довідку 063, затвердимо її комісію ТПІНС, і вона фактично буде надавати таке ж право, як і всім, хто зробив дві вакцини. У Львові офіційно на обліку 3 000 безпритульних, ще 500 без реєстрації. Скільки занедужало чи померло від ковіду, волонтери не знають, припускають, немало. Бо ж ці люди найвразливіші, гроші на лікування не мають, по допомогу до медиків зазвичай не звертаються. У нас колись теж була людина в притулку, вона 18 років жила на вулиці. Недавно тільки дізнався, що він теж помер. Мог би бути ковід, могла бути температура. Людина жила на вулиці, ночувала на вулиці, десь там в сарайчику якомусь. І ніхто не отримав вчасно допомоги. А це волонтерський обід. Сюди поїсти приходять і малозабезпечені, і безпритульні. Волонтери вакцинацію пропагують і розказують, що захистити себе від ковіду можна і без документів. Ні, якщо сказав. Будете вакцинуватися? Так. Коли підете? Я можу і сьогодні поїхати. А от щодо обіцяної владою 1000 гривень для всіх вакцинованих, у безпритульних є запитання. Гроші їм не завадять, от тільки як їх отримати без документів. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтер», Львів. Щепити дітей від 5 років дозволили у Канаді, використовувати рекомендують Pfizer. Аналогічне рішення ухвалили і в Ізраїлі. Ця країна вже здолала чергову хвилю ковіду і майже всі обмеження знято. Як вдалося приборкати спалах інфекції, розкаже Антон Готліб. Це вже було і не раз. Переможні звіти Міністерства охорони здоров'я, зниження рівня захворюваності майже до нуля, спорожнілі коронавірусні відділення, кількість летальних випадків, що на піку сягала 200 на день, стрімко скорочується. Ще трохи і можна буде сказати, що четверту хвилю коронавірусу подолано. Знижується кількість заражених з кожним днем. Якщо ми почали з багатьох тисяч в день, до, по-моєму, було 8-10 тисяч в день, сьогодні це пару сот, 3 сотні в день. Количество тяжелых больных постепенно снижается. Это просто те больные, которые заразились еще тогда, и они просто очень тяжелые на ЕКМО или на искусственной вентиляции. Они могут еще несколько недель находиться в таком состоянии. Відсоток щеплених теж високий. 85% жителів від 12 років і старше вакциновані двома дозами, 60% трьома. Фахівці кажуть, 5-й хвилі вдалося запобігти завдяки бустерній дозі. Ізраїль став першою країною, яка розпочала та успішно провела ревакцинацію. Але зупинятися на цьому не збираються. Рада експертів при МОЗ дозволила щеплювати дітей від 5 до 11 років. Головне – захистити здоров'я дітей як окремих громадян. Але ми не розглядаємо це як обов'язковий захід. Жодного примусу не буде. Вирішувати мають лише батьки. Епідеміологи вважають, що крім захисту здоров'я дітей, це реальний шанс розірвати ланцюжки заражень і запобігти 5-й хвилі. Хоча спеціалісти зазначають, що вірус нікуди не подівся, а люди явно розслабилися. Багато хто полетів за кордон, де вирує епідемія. Вже почалися локальні спалахи в окремих містах. Спеціальним рішенням МОЗу заборонено в'їзд в Україну туристів з Росії, щеплених супутником ВІ. Підстава – велика кількість підроблених сертифікатів. Україна з її рівнем захворюваності на межі внесення до списку червоних країн. Якщо це станеться, польоти туди будуть заборонені. В ізраїльських лікарнях коронавірусні відділення тепер не закривають і не ліквідовують, а консервують, залишаючи певну кількість ліжкомісць та апаратури на випадок нового спалаху. На думку вчених епідеміологів, четверту хвилю коронавірусу Ізраїль здолав. Але швидше за все, за нею прийде 5-та. Іншими словами, Ізраїль виграв цю битву з коронавірусом, але війна триває. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Кисневий цех «Запоріжсталі» через бюрократію 7 місяців не міг постачати життєво необхідний кисень до лікарень. Про це заявляють в опозиції. Політики сьогодні відвідали підприємство і кажуть, що видачу сертифікатів заводу свідомо гальмували чиновники, бо мали комерційний інтерес. 7 місяців люди могли отримувати безкоштовний кисень, так. Але навмисно побудована оця машина супротиву. Бюрократична, так, да, так да. Це скоріше політична машина. Да. Політична. Вам просто не давали людям дати кисень. І те, що от ми порахували, коли до вас їхали,
це кисень не отримали приблизно 25 тисяч хворих. На Дніпропетровщині викрили незаконний збут деревини. Схему організували працівники одного із лісництв. Вони навмисно занижували обсяги зрубаного, аби потім дешево продати ліс деревообробним компаніям. Правоохоронці вилучили 700 кубометрів лісу, і за попередніми підрахунками його вартість сягає мільйона гривень. Утім, за словами поліцейських, це далеко не вся сума завданих збитків. Проводяться подальші заходи для встановлення остаточної суми збитків. Крім того, після проведення необхідних процесуальних заходів буде вирішуватися питання щодо повідомлення фігурантам про підозру. Щороку у четверту суботу листопада в Україні згадують жертв голодоморів. У 20 столітті наша країна пережила їх одразу три, і всі вони були створені штучно. Марина Михайловська відшукала жінку, дитинство якої припало на важкі повоєнні роки. Її історія далі. Добрий день. Добрий день. Надії Костянтинівні 87 років. Живе в селі Лупарове на Миколаївщині. Все життя пропрацювала сільською вчителькою. Коли в Україні вирував голод 46-47, їй було 12. Ну, їли ми раз у день. Ми так привикли, ми ніколи не просили, що хочемо їсти. Попри поважний вік, Надія Костянтинівна роки голоду пам'ятає в деталях і розповісти готова багато. Ну, всіх собак, всіх котів, все, що можна було з'їсти, все з'їдалося. А сусіди справа, четверо дітей, і мама була в них, батько на фронті погиб, вони всі повмирали. А з другої сторони справа два чоловіка померли. А багатодітна родина Надії Костянтинівни вижила дякуючи корові. Молоко мати продавала чи вимінювала на щось їстівне. Із ринку дітям часто приносила макуху – відходи після віджиму олії, якими тепер підгодовують худобу. А тоді то були найбільші ласощі. Якщо це була дробльона вона, отака макуха, то також мама візьме жменю, дасть тобі, і ходиш і їстиш. Але найбільше хотілося хліба. Через неврожай пшениці пекли його з іншого зерна. Та й ходити по нього доводилося за 40 кілометрів. З вечора йдемо цілу ніч, на утро приходимо в город. Займаємо очередь у магазин, де видавали кирпічний хліб. Одну буганочку в руки. І треба було вистояти очередь, як не 50, то 100 чоловік стоїть очередь цієї. І були такі випадки, що люди в очереді вмирали. Що в ті роки готували і завдяки чому вдалося вижити, Надія Костянтинівна взялася показати нам на кухні. Перше і головне – спечене частування з дерті картоплі і трави. Я його розрізаю отак. Це називалося воно хлібом. От такий був хліб. А ще варили лемішком. Рецепт простий – по ложці дерті, висівок і олії. У ті часи багато хто не міг навіть мріяти про такий делікатес. Те, що вийшло, назвати апетитним не можна, як, власне, і поживним. Тим не менш, саме така їжа давала змогу хоч якось підтримати організм та не опухнути з голоду. Повоєнні українські села були зруйновані та пограбовані окупантами. Поля голі через посуху. І навіть у таких умовах керівництво СРСР не припиняло програму хлібозаготівель. Радянська влада у засобах масової інформації і у своїх друкованих власних виданнях говорила про те, що економіка переживає піднесення, і тому можна частину зерна, яке мало б направитись на допомогу голодним, відправлялося за кордон. Повоєнний голодомор 1946-47 років став останнім із трьох, які пережила Україна в 20 столітті. Він забрав життя мільйонів наших громадян. Точної цифри дослідники й досі не назвали. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Чи все гаразд у британського прем'єра? Цим запитанням у королівстві нині переймаються як політики, так і громадяни. А все через промову Бориса Джонсона на бізнес-форумі. Що було не так у виступі? До чого тут Ленін і свинка Пепа? Світлана Чернецька, вона у Лондоні, розкаже нам про все докладніше. Це щорічна зустріч Конфедерації британської індустрії. Тут збираються найвпливовіші бізнесмени і політики, щоб обговорити поточні проблеми бізнесу і шляхи розвитку. І ось уривок виступу очільника уряду країни. Пробачте мені.
Але якби ж то прем'єр просто загубився в нотатках, зміст його промови теж неабияк подивував присутніх, бо Джонсон почав розповідати про сімейну поїздку до парку атракціонів «Свинки Пепи». Учора я поїхав і думаю, усі мають їхати до парку атракціонів «Свинки Пепи». Не знаю, чи ви були там. Хто був, підніміть руку. Недостатньо. Я не знав, чого чекати від парку «Свинки Пепи», але мені дуже сподобалося. Для мене це стало уроком. Я збагнув потужність британського креативу. У цьому виступі прем'єр говорив про зарядки для електромобілів у кожній новобудові, про зелену індустріальну революцію. Але окрім «Свинки Пепи», запам'яталися тільки його згадки про Леніна, порівняння себе з Мойсеєм та імітація двигуна машини. А декілька днів перед цим Борис уже ділився особистим із не менш шанованою публікою на бенкеті лорда мера лондонського Сіті. Якщо мій голос захриплий, то знаєте, немає нічого серйознішого, ніж добре відомі епідеміологічні наслідки того, щоб відправити півторарічну дитину в дитсадок. Вона ж біологічна зброя, така, що значно перевершує все, чим володів Саддам Хусейн. Тож і не дивно, що і журналісти, і депутати в один голос запитують прем'єра, чи все з ним гаразд. Доки прем'єр-міністр витрачає час на полювання за балакучими свинками та спростовує сумніви щодо його лідерства, люди потерпають від рівня життя за його уряду. У мене одне запитання: чому він чіпляється за крісло, коли цілком очевидно, що посаді він не відповідає? Пане спікере, складається враження, що він укотре заплутався в своїх записах. Консерватори чекали нападок у парламенті, тож підготувалися заздалегідь. На засідання змусили прийти всіх депутатів для моральної підтримки прем'єра. Сам Борис вважає, що обвинувачення в його бік безпідставні. Пане спікере, я відповім, у чому річ. У таких атаках я лише хочу повторити базове твердження. Ми виконуємо обіцянки, дані громадянам цієї країни, і вирішуємо ті проблеми, які вважали, що їх виправити неможливо. Усі заклики до відставки Джонсон ігнорує, поки дати Даунінг-стріт 10 навіть не подумає. В уряді кажуть, що прем'єр має здатність оживляти нудні промови, а Борис впевнений, що усі методи годяться, коли треба донести свою позицію. Світлана Чернецька, Валентин Біліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер». На висоті у Болівії гурт жінок підкорив найвищу точку країни задля того, аби привернути увагу влади до гендерних проблем. Про що вони хотіли нагадати? Дивіться далі. П'ятьом відважним болівійкам вдалося підкорити найвищу точку країни – гору Саяма. Це на заході Болівії. Похід жінок-альпіністів тривав понад 5 днів. Аби дістатися вершини, а це близько 6,5 тисяч метрів над рівнем моря, подорож вони поділили на дві частини. Спочатку альпіністки протягом 4 днів піднімалися поступово і дорогою зупинялися на відпочинок, а потім упродовж 30 годин поспіль здіймалися до найвищої точки Саями. Болівійки розповідають, підкорили цю гору не лише тому, що їм подобається альпінізм, а заради того, аби показати всій країні, на що здатні жінки, та звернути увагу влади на проблему гендерної нерівності в Болівії. Ми хочемо розширити права жінок у нашій консервативній Болівії. Ми ламаємо стереотипи і робитимемо це й надалі. Всі звикли, що гірські вершини зазвичай підкорюють лише чоловіки. Однак тепер ви бачите, що це упереджена думка. Болівійки, які підкорили Саяму, визнають, було справді дуже важко. Однак сподіваються, що ці зусилля мотивуватимуть інших жінок активніше боротися з дискримінацією та мріяти без обмежень. Ми мріяли піднятися сюди. Лише подумайте, ця гора заввишки 6,5 тисяч метрів. Ми доклали чимало зусиль, однак це того вартувало. Попри те, що в Болівії представництво жінок у парламенті становить близько 50%, проблема гендерної нерівності стоїть гостро, особливо у сфері управління. Жінки, порівняно з чоловіками, отримують значно меншу заробітну платню за одну й ту саму роботу, а головне, їх майже не призначають на керівні посади. Саме тому болівійські альпіністки наголошують, час зрушити це питання з місця. Владислав Політ, телеканал «Інтер».
Кебаб, різотто, скрамбл та фрітата і ще 160 страв. Таким креативним меню мали ще й з вересня годувати дітей у школах. Та в закладах освіти заявили, що не готові, тож Кабмін відтермінував реформу до січня. Яка ситуація зараз? Що чекає на школи, які не потягнуть таку гастрономію? І які нагетси та булгур чекають на сільські школи? Дивіться далі. У шкільній їдальні Березівської гімназії кипить робота. За кілька хвилин перерва. Очі судерини натовп школярів. Сьогодні у нас картопля, риба і селедська капуста. Меню традиційне, кажуть кухарі. Щоправда, більшість страв оновили на сучасний лад. Були міністрони вже, і нагетси були. Салат з бурячками, теж робимо по клопотинку, з сухариками. Піца не було, а тепер почали готувати. Мені тут все смачно. Нове шкільне меню розробила група дієтологів і фахівців Міністерства охорони здоров'я на чолі з кухарем Євгеном Клопотенком. Загалом це 160 страв. Скрамбл, фрітата, супового лимону, чилі конкарне, бальйонези, кебаб, ризотто, булгур. Шкільні кухарі зізнаються, назви деяких донедавна навіть не чули, тож нині активно рецепти вивчають. Січня, чи вам буде легко перейти, відмовитися в принципі від цих всіх страв, що зараз і перейти повністю на цей новий раціон? Я не знаю. І проблема зовсім не в складності страв, пояснює підприємець Ольга Марчак, яка проводить харчування учнів у цій гімназії. А в тому, що деякі з них просто немає на чому готувати. Шкільні харчоблоки, відповідно до реформи, не модернізували. В оновленій кухні дуже важливий є такий, як посудомийна машина, пароконвектомат, щоб дітям пекти булочки, отакі, тістомішалка. А ще електричні сковорідки, марміти, парові каструлі, овочерізки, окремі комори з вентиляціями для городини і садовини. Загалом перелік нових вимог і норм, які уряд затвердив, довжелезний. Утім, у цій сільській їдальні з переліченого немає геть нічого. Їдальня гімназії обладнана такою плитою, гарною, новою, як ви бачите, є духовка. А також ми маємо ще одну плиту. Окрім цієї школи, Ольга Марчак забезпечує харчування школярів ще в 4 сільських закладах. Каже, там ситуація не краща. Лише в одному є необхідне обладнання. А ще підприємниця підрахувала, що шкільне меню тепер неабияк здорожчає, щонайменше на 80%. Ми робили розрахунок, калькуляцію, але причому ще 3 місяці назад, скажімо, 2-3 місяці орієнтовно так, коли ще горяк був хоча б 8 там, гривень, того, що його зараз ціна змінилася на 18, то 3 місяці назад примірне меню на один день на сніданок, то приблизно виходило 38 гривень собівартість. Обід, відповідно, 40-43. Якщо зараз 20. До нового харчування в Івано-Франківській громаді повністю готові лише половина шкіл, констатують у міськраді. Майже в кожному селі ОТГ необхідно робити, докуповувати та бажано робити оновлені ремонти. Недостатньо видати постанову Кабінету міністрів і там на папері прописати, що змінюємо меню, маємо дати і те, і те. Якщо ми дбаємо про здоров'я дитини, це все-таки держава з державного бюджету мала би дати, тому що на сьогодні місцеві бюджети чи обласні бюджети, вони це просто не потягнуть. У Міносвіти запевняють, гроші виділяють, але поступово. Торік із держбюджету на оновлення шкільних харчоблоків спрямували 400 мільйонів гривень. За ці кошти модернізували майже 2000 кухонь. Наступний рік 1,5 мільярда бюджети першого читання записана субвенція, особливо на ремонт і обладнання харчоблоків. 1,5 мільярда гривень. Чого вистачить так на переобладнання всіх шкіл? Що? Цього вистачить для закупки? Не вистачить, але це перший крок. В державі багато проблем, і чарівної палочки для всіх немає. Новим шкільним меню урядовці планували порадувати ще з вересня, але згодом дали 4 місяці на перехідний період. Тож із 1 січня воно стане обов'язковим для всіх. Хто не встигне реформуватися, платитиме чималі штрафи. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Кінець епохи маючок. Вже із грудня за дармове донині поліетиленове задоволення доведеться платити щонайменше 2 гривні. Разом із цим супермаркети мають запропонувати нам альтернативу – паперові або біопакети. Да, чи готові до такої екореволюції ми з вами? Карина Вакарєва дізналася відповідь на це запитання. Вони бувають різні, ось такого там типу менше, наприклад, якась сумка.
От. Олександр від одноразових пакетів відмовився 5 років тому. За звичку взяв ходити до крамниці тільки зі своїми торбинками. От у вас є гаманець, який ви носите з собою, ці кредитні картки. Так само ви носите завжди з собою, носите от ці от 3 от, або 4 оці торбинки маленьких. Так звані шопери, мішечки, плетені торбинки, екопакети з крохмалю та запалого листя. Таким асортиментом рясніють прилавки магазинів. Але перевагу люди надають звичним і зручним маєчкам. Допоки вони лежатиме на полицях безкоштовно, допоки ці рулони висітимуть скрізь, люди їх користуватимуться. В минулих роках середній українець використовував плюс-мінус 500 поліетиленових пакетиків на рік. У ЄС уже декілька років живуть без пластикових пакетів. Екоторбинки тут модні давно. І заборонена одноразовий пластик більшість покупців лише радіє. Як на мене, це чудово. Ношу з собою торбинки з тканини і, якщо треба, перу їх. Відмовлялись від пакетів поступово. У Бельгії, скажімо, після заборони запаси можна було використовувати ще цілий рік. Потім у торговельних точках з'явилися дармові, паперові. А за великі міцніші, що з паперу, що із пластику, треба було плату. Навіть там, де раніше давали задурно. У великих магазинах завжди платно. У маленьких іноді можна взяти за так. Рідко купую пакети, зазвичай ношу свій. Невеличкий, мабуть, центів 20-15. Надихнувшись досвідом Європи, український уряд вирішив боротися із поліетиленовим засиллям гривнею. І вже з грудня може запровадити мінімальні ціни на маєчки. Уже з наступного місяця прийти до магазину і взяти ось такий пакетик, щоб нафасувати в нього грушок чи, наприклад, ось таких яблук, безоплатно не вдасться. Доведеться викласти із гаманця щонайменше 2 гривні. За планом урядовців, поширювати пакети безплатно теж заборонять. Стосується це передусім бізнесу. Ті, хто порушать, потраплять під штраф. Розмір цих штрафів буде складати від 1700 гривень до 3400 гривень за первинне порушення. Еконовації, кажуть експерти, вдарять українців по кишені. Овочі, які ви купили, будуть там бурячок чи ще щось, буде коштувати 5 гривень, а пакет буде 2, це безперечно відчутно. Ми вирішили запитати киян, чи готові вони за поліетиленові пакети платити. Будемо, як колись у радянські часи, ми їх прали. Ого, це зовсім грабіж. Я куплю такі многоразові. Економіка повинна бути економною. Закон про відмову від пластику Верховна Рада ухвалила ще влітку. Тож платні маєчки – лише перший крок до життя без поліетилену. Повністю зникнути із супермаркетів і ринків пакети мають уже з 23-го року. А замінять їх паперові та біорозкладні торбинки. Однак до цього часу у пластикові пакети ще можна буде класти рибу, м'ясо та сипучі продукти. Карина Вакарєва, Олена Абрамович, Володимир Самченко, Олег Невідомський, Євген Камінський. Подробиці телеканал Інтер. Свята шопоголіків чи колективний психоз? Головний розпродаж року, Чорна п'ятниця, триває. Та чи насправді цей день унікальна можливість щось купити за копійки? Ярина Марків пробіглася магазинами і дивіться, що знайшла. Ходімо працювати. Зачекай хвилинку, смс прийшла. Ярино, поспішайте, часу обмаль. І весь останній тиждень мій смартфон просто розривається від подібних повідомлень. Гадаєте, я потрапила в тенета аферистів? Ні, просто в Україні чорна п'ятниця. Приходіть, тратьте свої деньги. І вивертайте гаманці, заманюють магазини покупців. Бо триває головний розпродаж року. Знижки в нас до мінус 70%. Від засобів догляду й одягу. Косметику там таке все. По помілкам. До побутової техніки та електроніки. Мінус 40 у нас на телевізори, мінус 50 на кавомашини. Усе це в Чорну п'ятницю продають задешево. І ось так у прямому сенсі натовп шаленіє від знижок у США, батьківщині свята шопоголіків. Американці, як навіжені, змагаються за товар. Люди ладні вбити одне одного, тільки б ухопити акційну річ. Однак, якщо в Америці знижки справжні, то в Україні, кажуть кияни. Це більше як розводня за кордоном. Ці знижки якось більше відчуваються. Знижкам вірите? Ні. А чому? Тому що мені здається, що ціни спочатку підвищують, потім знову понижують.
І справді, декотрі продавці в чорну п'ятницю грають нечесно, розповідає профільний спеціаліст. Вводять в оману покупців, штучно піднімаючи ціни до розпродажу, а потім опускають їх до того ж рівня чи навіть вище. Плюс до всього, зараз в Україні карантин. Продажи попадали, аренду платить надо, зарплаты платить надо. Как можно дать скидку, если у тебя и так не так много денег? Большие торговые сети дадут распродажи. У них высокая наценка. Они изначально понимают, что они продали, то есть с накруткой в 400% изначально, а сейчас они могут дать даже небольшую скидку. Клієнтопотік у торгових центрах України збільшується, темпи вакцинації зростають. Тому очікують, що чорна п'ятниця 2021 буде вдалою для продавців. А покупцям радять бути обачними. Не вестися на рекордно високі знижки, ретельно оглядати товар перед покупкою і пам'ятати про права споживачів. Якщо ви покупаєте товари, які підлежать возврату в течение 14 днів, і ви розумієте, що ви купили задорого, ви приходите в магазин і возвращаєте, і забираєте свої гроші. Тож, вдалих покупок. Чорна п'ятниця в Україні триватиме ще два дні. Ярина Марків, Дмитро Курченко, Олексій Шматов та Павло Лисенко. Подробиці телеканал «Інтер». Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора, гарних снів і побачимось.